Дякую гарно Олександру Юрійовичу. Недавно ми були одна команда. Змінилася влада з точки зору того, що прийшов молодий голова, але він заступник міського голови, керуючий справами, секретар ради, той, який працював зі мною. Тобто ми передаємо ті добрі справи і шляхи вирішення розвитку міста Мукачева у молоді руки. І надіємося, що кожна нова генерація буде працювати краще. Я правильно говорю? Аплодисменти. Я думаю, що Олександр Юрійович мене не запросив, щоб співати, бо я тільки много літ знаю співати. Ну і гімн України, зрозуміло, гімн Мукачева. Ми завжди гімном України, гімном Мукачева всі сесії відкриваємо, закриваємо. Але це так з гумором. Пританцьовувати вмію декілька танців. Якщо буде Чардаш, то я вийду на сцену і буду допомагати танцюристам. Ну знаю, що Чардаша не буде, тому і напрошуюся. Це дуже важливий фестиваль для такого багатонаціонального краю, як Закарпаття. Тут завжди в мирі, дружбі, в толерантному ставленні один до одного, незалежно від того, до якого етнічного кола відноситься людина. Більше того скажу, у яку церкву ходить. Тобто ми ніколи не звертаємо увагу на те, якому Богу хто молиться, якою мовою розмовляє. Навіть вам більше скажу, на рівні підсвідомості я зустрічаюсь в місті зі своїми знайомими, і я знаю, це треба говорити на нашій рідній українській мові. То русин, от там сидять, з ними по-нашому треба говорити. Попадеться Магдалина Йосипівна, гутен так, мої люди, але сьогодні залом будеш. Угорець попадеться, стій апаратом, неременте, керівник каві, лелю, мегдесергетник мінден, каві пісу, ми багатомовні. І в тому наша перевага. Но скажу вам ще, і передам Олександру Юрійовичу мікрофон, одну таку рису, яку не завжди згадують, чомусь вважають, що це неправда. А я в цьому впевнений. У нас змішалося багато кровей. Румуни, русини, угорці, росіяни, німці. І тому у нас такі гарні дівчата. Ви побачите сьогодні їх на сцені. І це завжди там, де багатонаціональний анклав проживає. Ну, чоловіки не зовсім, але дівчата завжди файтові. По-закарпатськи це дуже гарні. 10-й ювілей. І не просто ювілей, він перше проходить тут, у замку Паланок, який поєднує всі національні меншини, тому що він пов'язаний з усіма національними меншинами, які проживають і в місті Мукачеві, і в Закарпатті. Це дуже-дуже символічно. Це та фішка, та річ, якою гордяться закарпатці, мукачевці. Нас нічого не розділяє. Нам нема чого ділити. Ми розмовляємо всіх мов. Ми молимося в різних церквах, але розуміємо, що Бог один. І це те, що нас тримає на цій землі і дає нам можливість жити дружно, спокійно, багато-багато років. І мені нічого не залишається тільки оголосити про те, що 10-й фестиваль національних спільнот ювілейний замку Паланок оголосити відкритим.